Хотів би підкреслити, що ми вже розглядали цей законопроект, він вкрай важливий для нашої держави. Він вирішує питання незаконної міграції в нашої держави. Безумовно, незважаючи на те, що цей законопроект є законопроектом МВФ, але він рішуче захищає наші кордони. В чому йде мова? Про те, що у разі, якщо за рішенням суду людина повинна бути видворена за межі території України, але ми не було механізму, як це зробити. Ми застосували ці механізми, надали гарантії захисту прав людини з одного боку, з іншого боку гарантії права недоторканності кордонів та недержавності нашої країни. Саме тому прошу підтримати цей законопроект. Над ним працювала велика група. Я разом з представниками самопомічі, разом з Уповноваженим Верховної Ради з прав людини, правозахисники, судова гілка влади.